Доброго вечора, шановні українці! Доповідаю про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 4 квітня 2022 року. Всього за сьогодні евакуйовано 3376 людей. По гуманітарних коридорах з Маріуполя та Бердянська за сьогодні на власному автотранспорті до Запоріжжя доїхало 2405 людей. З них з Маріуполя – 1553 людини. Також 805 людей доїхало з міст Запорізької області – Пологи, Васильівка, Бердянськ, Мелітополь. Колона з 7 автобусів для евакуації людей з Маріуполя, яка рухалась по погодженому маршруту у супроводі делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста, все ще заблокована у місті Мангуш. Окупаційні війська продовжують порушувати домовленості з нами і свої власні обіцянки. З міст Лисичанськ, Северодонецьк, Рубіжне, Кремінна та Гірське в Луганській області вдалося сьогодні евакуювати 971 людину. Не дивлячись на домовленості, російські окупанти систематично порушували режим тиші під час проведення евакуації в Луганській області. Ми ведемо перемовини і попри спротив, який чиниться з боку Російської Федерації у роботі гуманітарних коридорів, ми не припинимо спроб з порятунку наших людей. Ми з вами ще один день пережили, на ще один день стали ближчі до перемоги. Тримаємося разом. До завтра.